прогноз погоди на понеділок, 13 березня. Схід сонця – 6 година 6 хвилин. Захід – 17 година 56 хвилин. Місяць у Терезах – 16-та місячна доба. За народним календарем 13 березня вшановується пам'ять преподобного Василія Сповідника. У народі помічено, що цей день завжди буває теплим. Щоправда, і дощ може бути, але це хороша прикмета. На багатий врожай і хороше літо. Наші пращури спостерігали, як тануть круги навколо дерев. По цьому судили про весняну погоду. Круті краї, крута й весна буде. Пологі, весна буде протяжною. 13 березня вважається астрономічним рубежем зими і літа. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 16,2 в Миколаєві був зафіксований у 1987 році, а найвищий плюс 17,9 у 2002 році. А ось якою буде погода 13 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 березня 2017 року у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. У день та ввечері тиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. Вітер північно-східний – від 4 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 80%. В Миколаєві нічна температура – плюс 4 градуси, а в день – плюс 10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 10 градусів. Це був прогноз погоди.